Ввечері 17 вересня біля Центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю загорілося. То зайнявся дах занедбаної будівлі. Ліквідувати вогонь приїхали рятувальники особового складу ДСНС. Перше, що зробили рятувальники, це провели опитування вихователів спільно з правоохоронцями для того, щоб пересвідчити, що діти не пішли до цієї будівлі і що ніхто з дітей не постраждав. Вихователі підтвердили, що всі 7 дітей, які на той час перебували, вони знаходяться в безпеці. Загасили пожежу за 2 години. Причини займання з'ясовує поліція. Рятувальники переконані, діти не могли підпалити будівлю. Крім того, вона горить не вперше, зазначає речниця ДСНС Дар'я Гальчищева. Там була пожежа в підвальному приміщенні до цього декілька років. Вона стоїть, ця будівля, і до неї там вже ніхто не підходить. Директорка Центру реабілітації Наталія Дорф розповідає, у 2004 році будівлю визнали аварійною. У 2013 році на території з'явився дитячий заклад. І тоді обласна влада почала розглядати питання про знесення порожньої споруди. Зараз розглядається питання о финансировании, и в бюджет 2018 года будут заложены средства для того, чтобы это здание разобрать и утилизировать. Втім, за словами першого заступника голови обласної державної адміністрації Олега Кужмана, будівлею почали займатися тільки в минулому році. І зазначає, це парафія обласної ради. В 2016 году решением Днепропетровского областного совета было принято решение о утилизации данного помещения. Я дал задание управлению социальному нашему для того, чтобы был произведен подсчет утилизации данного здания и вынесено это решение повторно, это уже неоднократно выносилось, на областной совет. Радник голови обласної ради Руслан Булунок, своєю чергою, зазначає, рішення приймає дійсно обласна рада, а от їхньою реалізацією повинна займатися обласна адміністрація. Должно быть решение областного совета на утилизацию, подкрепленное расчетами проектно-сметной документации по утилизации и стоимости этой утилизации. В соответствии с утвержденными формами заказчиками могут быть управление или же управление капитального строительства, или же управление социальной защиты областной державной администрации. Поэтому в сфере управления и компетенции соцзащиты обладминистрации, в том числе и вопрос утилизации данного здания. Проблемою пожежної безпеки раптово почав опікуватись і міський голова. На своїй сторінці у Фейсбук він повідомив про створення спеціальних комісій для проведення комплексних перевірок пожежної безпеки в навчальних закладах та соціальних центрах міста. А також зазначив, за недотримання вимог керівники закладів будуть притягнуті до відповідальності. Гіркий урок усім дав дитячий табір в Одесі, де загинули 3 дітей. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.